Небайдужі ужгородці та депутат міської ради Віктор Щадай прийшли до Ужгородського міськрайонного суду відстояти справедливість. А вся справа у зеленій зоні прибудинкової території, яка знаходиться на вулиці Манайській, 11, що в Ужгороді. Її ще за часів мера Віктора Погорєлова на скандальній замінованій сесії віддали у приватні руки дружині. На той час одного із депутатів Ужгородської міської ради, який також голосував за відповідне рішення, що суперечить законодавству, розповідає депутат міської ради Віктор Щадай. На закінчення правління Погорєлова він встиг роздати багато земель. Одна з таких ділянок – це прибудинкова по вулиці Минайська, 11. І її виділили жінці депутата міської ради. Проблема в тому, що він сам голосував за це виділення, це є корупційним правопорушенням. Я звернувся в поліцію, поліція склала протокол про корупцію. Зараз він тут розглядається. В такий спосіб депутат разом із мешканцями намагаються повернути, на їх думку, незаконно відібрану зелену зону. Як розповідають самі жителі, на її місці хочуть збудувати ще одну багатоповерхівку. На недавній сесії віддали у частні руки для застройки п'ятиповерхової. Ми проти цього, ми хочемо, щоб наші діти, наші внуки там мали зелену зону. Тим більше ми виграли грант на 70 тисяч, і ми там думаємо озеленити і привести до порядку. Нас хочуть відібрати, можна сказати, територію, яку ми хочемо облаштувати, дитячий майданчик. І взагалі там неможливо будувати багатоповерхівки. Наразі по цій справі розпочалось перше судове засідання. Однак через відсутність відповідача, а саме колишнього депутата, засідання перенесли. Та мешканці багатоповерхівки не втрачають надії. Кажуть, якщо буде потрібно, запросять екс-депутата особисто.